Я Дякую. з вами, доброго дня. Чутно мене. День. Будь ласка, так чути. Хвилиночку. Чи видно мій екран? Видно все, будь ласка, можете демонструвати. Можете на повний екран да, зробити. Дякую. Угу. Колеги, доброго дня. Мене звати Андрій Юдін. Я директор компанії Ретнмайер Україна. Сьогодні хотів би. Продемонструвати, презентувати навіть не матеріал, як ми зазвичай робимо, а технологію, про що було сказано колегами. Технологія називається асфальтобетонне покриття доопейф або два в одному. Я трошки модифікував назву, тобто, це нова можливість навіть не скільки для територіальних, для територіальних також, а навіть для місцевих та комунальних доріг України. То в Вретенмайр буквально хвилинку розкажу, хто ми що ми і чому саме ми презентуємо цю німецької компанії Ретемар Йозеф Ретемаер та сини або JRS. стара компанія працює в багатьох галузях в Україні. Офіс працює з 18-го року. Що компанія робить? Компанія розробляє матеріали на основі рослинної сировини в випадку. Дорожньої галузі, бо, крім дорожньої галузі, ця сировина використовується у багатьох інших промислових сегментах. Для дорожньої галузі ми виробляємо целюлозні волокна та гранули для стабілізації та модифікації суміші або бітуму. В Україні чудово відома марка Віатоп. Зараз буде мова не про Віатоп саме, а про доопейв. Що, що таке саме доопейф, і звідки, в принципі, взялося це покриття. Якщо думаю, багато з вас пам'ятають, як впроваджувалась щема в Україні років 20 тому, і це було теж не дуже легко. Щема пішов з Німеччини як матеріал дорожнього одягу, і зараз він дуже дуже популярний в Україні. Доопейф для України, ну, скажімо, назва нова, але для Німеччини або інших країн Європи, це Взагалі не нове покриття, в Німеччині з 2008 року використовується це покриття. Ідея винаходу відбувалась тоді, коли стала задача придумати саме в Німеччині покриття, яке в собі буде об'єднувати нижній шар, який зазвичай робиться з асфальтобетону, та верхній шар з носу. Який теж в багатьох випадках у ті ж Німеччини робився свого часу з асфальту-бетону, а не з Чима. Все пішло від, скажімо так, ступеню навантаження на дорожнє покриття, за основу брався німецький стандарт, де найбільше навантаження для цього покриття було розраховано виходячи з. Цифра 1,8 це один з ступенів стандарту німецького, де 1,8 мається на увазі 1,8 мільйонів проходів вісі з навантаженням 10 тонн. Все, що вище цього, для цього покриття не підходить, бо його задача трошки інша. німці виходили з того, що саме доріг, які підпадають під цю категорію стандарту, найбільша кількість в їх країні, я потім я думаю, ви знаєте цифри у нас, але все одно цей графік буде. Тобто, завдання розробити покриття дорож... тип дорожнього одягу, який буде найбільшим або наймасовішим в Німеччині, як зазвичай робилось до того, як вони впровадили цю технологію. Це був двокроковий ремонт. Фрезерування або профілювання нижнім шаром асфальтобетону, і потім перекриття вже верхнім шаром асфальтобетону, ідея а, їх була: давайте щось зробимо, якусь технологію, яка в собі поєднає технологію США, технологію асфальтобетону, яка дозволить нам зробити дорожній одяг, який можна а, покласти на дорогу за один прохід. Тобто зменшити кількість проходів з двох до одного. Вони назвали цю технологію дуопев. Ем, є рекомендації, вони основані на європейському стандарті. Він трошки відрізняється від українського щодо розміру або зернового складу мінеральної частини, розмірів. Бо якщо ви знаєте, в Україні. Сита по яких проходить просіювання зернового матеріалу, вони мають круглу круглі отвори в Європі. Зазвичай це квадратні. За рахунок цього треба нам, якщо ця ідея буде прийнята, треба зробити таке співвідношення того, який зерновий склад може бути у нас в Україні. Він трошки буде відрізнятися, виходячи з нормативів наших місцевих. Але все одно, як ви можете бачити, основна відмінність від чима, або основна відмінність від асфальтобетону це у зерновому складі. Я намагався знайти щось схоже в наших стандартах щодо чима, або щодо асфальтобетонів. Нічого схожого по зерновому складу по всіх категоріях я не знайшов. Є схоже по. Тому ж складу зернових матеріалів невеликого розміру. Є щось схоже у щема по розміру щема 20 або 15, але так, щоб поєднувалось в собі два в одному, нема. Це дуже ідея цікава, і я впевнений, що для України вона теж однозначно має бути як мінімум протестована. Бо якщо воно працює в інших країнах, чому воно. Не зможе працювати у нас. Є рекомендації по вмісту в'яжучого, це мінімум 5,2. Німці застосовують звичайний для них тип бітуму 50 на 70. Є рекомендації по залишковій пористості, як суміші, так і вже готового покриття і так далі. Тобто, все це можна імплементувати в нашій реалії. Цікава відмінність, хочу звернути вашу увагу, що е, товщина шару до опеїв зазвичай від 4 до 8, 8 сантиметрів. Тобто не треба робити його більш е, товстим. Цього достатньо, щоб витримувати ті навантаження, про які йде мова. Е, приклад. Або перший досвід, який був у Німеччині з цим матеріалом, як я казав, він відбувся у 2008 році. Це була окружна дорога, стан до ремонту, стан одразу після ремонту. Тобто, товщина шару була 6 см. Так дорога виглядала через 6 місяців, і дуже свіжа фотографія цього року. Так дорога виглядає зараз. Тобто так ми розуміємо, що це не дорога першої чи другої категорії. Тобто, взагалі це покриття. Якщо навіть е, якось е, подивитись на наші вимоги е, стандартів, то ми кажемо про дороги третьої, четвертої, або навіть не всі дороги третьої категорії, е, четвертої та більш низьких категорій, але їх велика кількість також ми кажемо про комунальні дороги. Праваги та можливості. Як я й казав, це швидке за один прохід, покращено пір постійної деформації. Матеріал за рахунок свого мікс дизайну він легко вкладається та легко ущільнюється. Матеріал дозволяється вкладати різною товщиною шару. Це теж така суттєва перевага. Робимо скажімо, дуопеєвом профілювання дороги, можливе застосування вторинного асфальту. Це також, в принципі, стандартна, стандартна процедура. Низка пористість матеріалу дає водонепроникну конструкцію і очікуваний термін експлуатації мінімум 15 років. Тобто, на сьогодні ця дорога саме перша в Німеччині 12 років, як ви побачили. Експлуатується, подивимось, чи витримає, витримає вона 15 років. Але навіть 12 років, і ви бачили її стан, це дуже-дуже а, непогано. А, після цього експерименту, який був у Німеччині, вони пішли далі і почали застосовувати її на своїх регіональних та муніципальних дорогах більш масово. І результати. Дуже дуже непогані. Також був експеримент в них не тільки на звичайному бітумі, а на полімер модифікованому бітумі також. Трошки економіки. Тобто, якщо порівняти до Пейв з асфальтобетоном на нижній шар та асфальтобетоном на верхній шар. Перше економія. Як ви розумієте, переход з двохшарового покриття на одношарове це однозначно для економія. Якщо подивитись по конкретних локаціях, на яких робили економічне обґрунтування, то, наприклад, економія у муніципальному проєкті біля Мюнхена склала приблизно 8%, бо не було потреби у профілюванні із асфальтобетоном. На трьох регіональних проєктах у Баварії така економіка склала біля 10%. Бо не було потреби у фрезеруванні та профілюванні. Якщо подивитись по цифрах, ну, зараз не буду вдаватись в деталі, але можна побачити, що в середньому ми можемо казати про економію від 8 до 10%. І так, сам по собі матеріал він, він виходить дорожче, ніж асфальтобетон. Але якщо дивитись на економіку в цілому, а я сподіваюся, що так ми зараз всі робимо, тобто ми не дивимося, не порівнюємо кілограм до кілограму матеріалу, а ми дивимося на всю технологію, бо зараз мова йде про технологію і всі її складові, ми бачимо, на чому можна саме зекономити. Тому ви знаєте, що німці нація дуже економна, вона рахує кожен свій євроцент. Що зробили інші країни Європи з цим матеріалом або з цією технологією? Як ви можете бачити, вже є приклади, де ця технологія застосовується. Це Словенія, експериментальний був участок, є дорога Будапешту, Польща пішла набагато далі. тобто в вони розробили свій стандарт, вони назвали його Шіма 16 ієна, тобто не доопейв, а ЄНА. Тобто доПейв то не є якийсь, скажімо, захищеним, захищеним правом юридичним назва, ні. Тобто, кожна країна може вибрати свою. Головне, щоб технічні характеристики були такі ж самі. І з 13 го року, коли почався перший Проєкт в Польщі по 2020 рік. Вони вже застосували цього матеріалу на 1800 кілометрів своїх місцевих та регіональних доріг. Хто може бути наступним? Наступним може бути інша країна Європа, а можемо бути і ми, навіть з, з експериментальною ділянкою. Як я казав, ці цифри всім відомі, я додав графу комунальні дороги, тобто, як ми бачимо, районні та обласні дороги для, для України це найбільша частка. І саме цей матеріал або ця технологія розрахована саме в цей сегмент. Коли, де і скільки ми почнемо це робити, це вже будемо обговорювати. Якщо а, дійсно ця технологія. Технологія зацікавила, колеги. Я вам дуже дякую за увагу. Буду радий відповісти на будь-які питання. І при нагоді е, хочу всіх поздоровити з передачними святами. Побажати вам в першу чергу здорового року наступного е, теплого та веселих свят. Дякую, Дякую, пане Андрію. вас є дуже зацікавила ваша доповідь, тому що технологія нова і звичайно багато питань. Я озвучу від Євгенії Цюман. Це питання. Це не для доріг, що експлуатується, де транспортні засоби 12 тонн, uh, ну, де транспортні засоби 12 тонн, як я і казав, тобто німці виходили з розрахунку uh, навантаження на вісь, на одну вісь, на 10 тонн. Тобто, якщо транспортний засіб має дві uh, вісі, його загальна вага навіть 20 тонн, то це покриття підходить. Треба дивитись, яка кількість такого транспорту за певний проміжок часу проходить по такій дорозі. Тобто, якщо це дійсно велика кількість, навіть це може бути не знаю, там обласна дорога, але десь біля портів, то можливо, це не рішення для такого, саме для такої самої ділянки. Але тут треба дивитись саме на навантаження на на кожній дорозі. Тому 12 тонн це, це, ну, це не вага, в принципі, машина 12 тонн це навіть дві вісі. Ви самі розумієте, що це не є проблема для, для такого покриття. Добре, дякую, Андрій. Ви взагалі чат. У вас є можливість бачити чат? Е, так. Е, дивіться, я ще надам слово. слово. Е, сказали, що хочуть запитання до доповідача під ніком одиничка. Якщо да? mm -hmm. е, зараз мене чують, ви можете зараз самі озвучити своє питання. А в Андрія, я прошу, будь ласка, там до вас декілька угу. запитань. Як при я відповім? Да, да, я в чаті відповім. Дякую дуже.